А за титул найрозумнішого змагалися старшокласники української гімназії номер 1. У цьому навчальному закладі відбувся своєрідний аналог відомого телевізійного шоу для юних ерудитів. Подробиці знають наші кореспонденти. Особливо обдарований, саме так дещо іронічно учні української гімназії назвали свій варіант популярної телевізійної інтелектуальної гри. Організатор змагання Остап Українець, який неодноразово боровся за звання найрозумнішого на конкурсі юних ерудитів у Москві, постарався максимально наблизити гімназійне змагання до умов відомого телешоу. Тим паче, що технічне оснащення навчального закладу дозволило використовувати під час гри різноманітні мультимедійні технології. Ідея виникла не в мене. Ідея виникла в Ігоря Івановича, директора нашого. Він попросив організувати, оскільки я був, тобто знаю, як це виглядає зсередини. Ну, я вже потім сів, почав писати питання для першого туру. Мене це заїло, мені це почало подобатися, вже от вийшло так, як вийшло. Не всі питання писав я, половину мені допомагав писати Варнава Назар, людина, яка їх рахувала, власне кажучи, і мій однокласник Відочка Андрій, який займався комп'ютерним оформленням, тобто настрої це робило фактично. Відповідно до канонів гри, переможця визначали за допомогою 3 раундів. У першому учасники обирали один із запропонованих варіантів відповіді. У другому відповідали на 20 запитань певної тематики. У третьому пробували розгадати не лише загадки своєї категорії, але й категорії суперника. В результаті тривалого і азартного інтелектуального штурму перемогу заслужено здобув 11-класник Радислав Дудка. Я обрав для себе категорію групу «Рамштайн», оскільки я є фанатом цієї групи, але в принципі я вважаю, що я досить непогано виступив з цією категорією. На мою думку, питання було не надто важкі, і я вважаю, що, в принципі, Остап Українець, наш шкільний президент, організував це досить таки на хорошому рівні. Загалом задоволення від гри отримали всі учасники, адже кожен із них виявив інтелект, волю до перемоги і неабияке почуття гумору, а в результаті ще дізнався чимало нового і цікавого.